Яскравий сонячний суботній день 29 жовтня для Прилуцької громади став днем смутку і жалоби. Навколішки сотні містян проводжали в останню путь свого героя, загиблого за свободу і незалежність України на Донеччині. 32-річний прилучанин Сергій Євтушенко назавжди залишиться в нашій пам'яті і наших серцях справжнім героєм, вірним військовій присязі і рідному народу. Він був справжнім патріотом України, був тим, із кого і складається нація. Свідомим громадянином, людиною, яка любила життя, завжди готовим прийти на допомогу. Не можна підібрати тих слів, які втамували пекучий біль рідних і близьких. І наша громада теж сьогодні сумує разом із рідними. Нехай його душа нарешті знайде вічний спокій, а Господь прийме там, де праведні спочивають. Світла і вічна пам'ять герою нашої громади Сергію Олександровичу. Ми ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо рашистським окупантам ці втрати, цей біль і ці сльози. Боротьба триває, і ми все одно переможемо, бо ми на своїй рідній, вільній землі. Народився Сергій Євтушенко 16 грудня 1989 року у Прилуках. Після закінчення 12-ї школи навчався у професійному ліцеї. Його класний керівник та одногрупники не на камеру згадують Сергія як доброго, справедливого товариша, готового завжди прийти на допомогу та постояти за правду. За правду і справедливість пішов Сергій Євтушенко воювати проти рашистів. 8 червня він був призваний до лав Збройних сил України. Старший солдат, стрілець-санітар 3-го стрілецького відділення, 1-го стрілецького взводу, 1-ї стрілецької роти, військової частини А4569 встиг зарекомендувати себе відмінним солдатом, умотивованим бійцем, надійним товаришем для своїх побратимів. Загинув Сергій Євтушенко 12 жовтня 2022 року в Ордарівці Донецької області внаслідок мінометного обстрілу, розповів військовий капелан 65-го окремого стрілецького батальйону отець Михайло, який разом із побратимами привіз тіло героя на рідну землю. Своїм подвигом він освятив сам себе. Бо що є найбільший подвиг для людини? Душу свою віддати за друзів своїх. Так ось він віддав. Він дав саме на дорожчу. Віддав своє життя. Були на позиціях. Завели ми їх на позиції. Це перша рота, сама наша краща рота. До речі, ця рота представлена 24 чоловіки до орденів, не до медалів, до орденів. І, мабуть, він буде у числі їх. І з цієї роти, після перших боїв, після 2 тижнів, зробили бойовий підрозділ, штурмовий підрозділ. І вже наш батальйон зараз не просто стрільковий батальйон, а штурмовий батальйон заради оцієї першої роти, яку в нас забрали були з підрозділу, батальйона і привели до іншої підрозділу, який усилив той підрозділ. І завдяки нашому батальйону, нашій роті, вашим землякам, ми удержали той рубіж, який був дуже на той час необхідний. Тобто достойні ваші герої всі, ваші земляки. І сталося так, що трошки було затишня. Хлопці чуть розслабились. От підняв він голову цей ваш Сергійко. І якраз він підняв голову за фоку і прийшов прильот. Тихенько, як злодій. І з цього прильота був осколок, і осколок розбив голову йому. Не помогла ні каска, ні бугло, ні чого. Ось таким чином він у вас. Отець Михайло говорить, що наші захисники – це мужні воїни, які у надлюдських умовах відстоюють і відстоюватимуть кожен клаптик рідної землі. Ви не уявляєте, в яких умовах вони стоять. Мокрі, в воді, в грязі, в холоді стоять. З автоматом проти танку стоять і не дають. Не на метр, щоб віддати свою землю.
Ось що значить мотивація наша. Ось що значить любов до нашої Отчизни. І там в мене місцяки, навіть є араби. І всі йдуть, кажуть, батюшка, благослови. Ми ще там не ділимо на православних, на католиків, на інших. Всі бачать, як одна велика сім'я. І тільки так ми можемо вижити. І тільки так можемо перемогти. А саме за цю перемогу віддав своє життя наш земляк, прилучанин Сергій Євтушенко. Поховали тіло героя на Алеї Слави місцевого кладовища, а душа його відлетіла у небесне воїнство, яке навічно боронитиме Україну. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!